У фотоклубі зібрались рідні Бориса Овчинникова та поціновувачі фотомистецтва. Автора всіх цих робіт все життя знали як почесного працівника Запорізького алюмінієвого комбінату. Борис потім достиг роботи мастером, мастером зміни. Затем работал заместителем начальника цеха, потом начальником цеха этого же дела. Потом так обернулась судьба, что надо было кого-то выдвигать на пост директора. Так сложилась ситуация на заводе такая. Про те, що він захопився пейзажними картинами і сам їх малює, ніхто з його близьких друзів не знав. Я узнав, що він рисує, ну, наверное, года 4-5 тому назад. Он зашел ко мне по службе. И у него были несколько картинок. Я говорю, ты что, рисуешь? Он, да. Я говорю, так давай на память. Вот он мне помог. И потом я узнал. Рік тому Борис захворів. І одного дня Аркадій до нього не додзвонився. Пізніше йому повідомили про смерть друга. І сьогодні прийшов вшанувати його пам'ять. Першим же про творчі хобі Бориса дізнався син. Папа, звісно, вже був металургом, хіміком-технологом, академіком, членом-кореспондентом Української академії наук. Но при этом у нього були різнообразні хобі, увлечения. В частності, одним із увлечений його житті – це була живопись. Він дуже любив писати картини, але плодотворно він почав цим займатися вже будучи на пенсії, тобто в пенсійному віці. На створення цих картин витрачено багато часу, каже Максим. Адже перші замальовки Борис Овчинников робив під час закордонних відряджень. Тут представлена Італія та Венеція, українська зима та лагідне морське узбережжя. Любив робити зарисовки, але це були для себе, тобто карандашом, ручкою, якісь небольші такі картини, а в итоге він почувствовав, що може отображать какие-то свои периоды, переживания жизненные на холсте и делать это красками. Тут есть эксперименты, то есть на выставке представлены картины маслом, разными техниками написаны. На виставці представлено 34 роботи. Окрім пейзажів, є й натюрморти. Поряд – стенд зі старими фотографіями Бориса, якими поділились близькі. Все це можна побачити у фотоклубі до кінця тижня. Чоловік глибоко чувствував як-то ізюмінку вот этой Італії, чоловіка, природи. Роботи в мініатюрі тут, вони не дуже великі, але вони ємкі, вони дуже цікаві. Виставка, вона така якась елегантна, така тонкая. Если к каждой работе можно подойти и увидеть интересные, так сказать, моменты вот творчества Бориса Овчинникова. Антон Рудак, Андрій Снісаренко, ТВ5.